Мене звати Палкова Діана, і я з 9 Б класу. Можу сказати, що школа – це цілюще джерело, з якого вже не одне покоління черпає мудрість, знання і наснагу впродовж 20 років. Я люблю свою школу і вважаю, що вона одна з найкращих і найпрестижніших шкіл Тернополя. Що стосується улюблених вчителів, я можу сказати, що я люблю всіх вчителів, адже кожен з них по-своєму креативний і викладає кожен предмет на високому рівні. Також згадаю свого класного керівника Романишин Тетяну Вікторівну, яку я вважаю людиною, у якої я черпаю наснагу і мудрість, адже вона супроводжує наш клас і несе найбільшу відповідальність за нього. Можу сказати, що наша школа номер 29 може похвалитися не лише чудовим вчительським колективом і викладанням предметів, зокрема англійської мови на високому рівні, але й старанними і дружніми учнями. Думаю, що кожен школяр нашої школи старається зробити щось добре для того, щоб Тернопіль і на обласному рівні, і всеукраїнському дізналися багато про нашу школу. Це і численні учнівські олімпіади, різні конкурси і спортивні змагання, у яких учні нашої школи беруть участь і досягають перемоги. Думаю, що організована робота учнів і вчителів нашої школи роблять її знаною у Тернополі і різних областях, і по Україні, і вона також є, займає високе місце у рейтингу по Тернополі.